Всіх вітаю! Сьогодні протестую ось такий Wi-Fi адаптер до інвертора VVolt. Я не знаю, можливо, інші виробники також використовують схожі адаптери. Спробую погратися. Використовується програмка SyncX. Я ще не мав справу з такими додатками. Вона відрізняється від Smart ESS і Solar of Syncs. Я спробував підв'язати адаптери на ці додатки, нічого не вдалося, тому треба використовувати окрему програму. І я думаю, що з такою програмою є і інші виробники, які використовують такі ж адаптери і таку програмку. Бачимо назва адаптера SolarPlug 5W. Цей адаптер має інтерфейс RS-232, тому треба підключати в порт RS-232. Тут подається живлення на адаптер і сигнальні лінії. Постачався він в такій коробці з QR-кодом на завантаження додатку і керівництво користувача. Є інструкція в паперовій формі, вона коротенька, як створити аккаунт і прив'язати адаптер. Підключаю адаптер до інвертора, включаю інвертор. У мене є окреме відео по додатку Smart ESS, як його використовувати, функціонал порівняємо із SyncX. Цей додаток можна завантажити по QR-коду з коробки, я звідси завантажував. З Play Market пише, що версія відрізняється, але, напевно, краще з Play Market завантажувати чи з App Store. Не бачу взагалі відгуків про цей додаток, напевно, він відносно новий. Ось так він виглядає. Української мови немає, тому використовую англійську. Треба створити обліковий запис. Причому я пробував Gmail-почту і мені не приходять листи на пошту. Тому я використав робочу пошту. Якщо у вас не приходять листи, підтвердження, можете спробувати іншу пошту. Є можливість демо-аккаунта, зайти в додаток і поклацати, подивитися функціонал. Війшов аккаунт, далі треба прив'язати Wi-Fi логер, натискуємо ADD Device. І треба підв'язати. Значить, у нас є різні варіанти. Можемо використати камеру і считати цей QR-код. Можемо через Bluetooth, а можемо вручну просто вписати код самого адаптера. Давайте через камеру спробую спочатку. Девайс знайдений, повертаюся. Можемо через Bluetooth підключення, вибираю Bluetooth. Ось цей адаптер, на ньому так само пишеться серійний номер. Цей серійний номер, напевно, краще не передавати третім особам. Все підтверджую. І далі треба вказати логін і пароль Wi-Fi мережі. Йдемо до налаштувань. Бажано, щоб телефон був підключений до Wi-Fi мережі 24 ГГц. Треба затиснути ось цю кнопку на Wi-Fi адаптері на 3 секунди. Натискаю Next Step. Доступ до місця знаходження, на жаль, доведеться надавати, тому що додаток не буде коректно працювати. Цього вимагає сама технологія Bluetooth. Треба вказати пароль мого Wi-Fi підключення. До речі, я не затискав цю кнопку Reload. Якщо адаптер не буде бачитись через додаток, в даному випадку видно, що він його бачить, то треба затиснути на 3 секунди. Вибрав Wi-Fi мережу свою, ввів пароль і натискаю підтвердження. Налаштування успішне, підтверджуємо. В списку з'явилося 2 пристрої, один сам даталогер і один інвертор. Можемо зайти, подивитися. Я не знаю, наскільки часто оновлюються дані, треба буде перевірити. Думаю, не часто. На адаптері бачу, що горить 2 світлодіода, Net, Ready і ком періодично проморгує. Напевно, коли йде обмін даними із інвертором, то ком буде моргати. Якщо зайти в інший адаптер, тут налаштування самого Wi-Fi логера, його серійний номер, Wi-Fi мережа, MAC-адреса, модель, виробник, версія прошивки. Якщо натискаю на інвертор, видно температура 46,2 градуси. Не знаю, який саме це радіатор, напевно, високовольтний. Мережа на інвертор у мене зараз не підключена, тому всюди по нулям. Лише акумулятор підключений, 55,9 вольт. БМС немає з'єднання. Не знаю, бачите, щоб повноцінно протестувати додаток, треба ним покористуватися хоча б пару тижнів. В кого є досвід використання додатку цього, пишіть коментарі, наскільки він гарно чи не дуже працює. Можемо змінювати налаштування інвертора, 3 крапки натискаємо Setting, і в нас доступні всі налаштування. Досить швидко вони оновлюються, підвантажуються з інвертора, бо зазвичай на додатку Smart ESS вони повільно оновлюються, так по черзі підвантажуються. Давайте спробую напругу основного заряду 55,3 вольта. Поставлю, приміню. Подивимось, швидко він її передасть чи ні. Одразу на інверторі 55,3 змінилась. Доступні різні статистики по виробітці сонячної енергії і так далі. Але, звісно, в мене тут все по нулям, тому що я скинув заводське налаштування інвертора і в ньому не збереглося жодних статистик. Якщо буде підключена комунікація з БМС, можна подивитися багато значень по БМС, які ваша БМС буде передавати, бо не всі дані будуть доступні.
Якщо вам треба змінити налаштування Wi-Fi, заходимо у налаштування логера, натискаємо в правому куті 3 крапки і Device Wi-Fi Setup. І заново прописуємо налаштування, як я вже показував це раніше. Щоб прив'язати Wi-Fi логер до іншого аккаунту, скоріш за все, його треба буде спочатку видалити з існуючого аккаунту і потім вже прив'язувати до іншого. Я щойно перевірив, створив новий аккаунт і спробував прив'язати цей адаптер до іншого аккаунту. Він прив'язався без питань. Навіть система не видала повідомлення, що він вже прив'язаний до якогось іншого аккаунту. А в першому аккаунту він зник, тому його можна переприв'язати до іншого аккаунту, маючи просто або оцей QR-код чи матрикс-код, чи серійний номер адаптера. Тому у відео я, скоріш за все, просто позамазую серійний номер, щоб його ніде не було видно. А ви дивіться, не передавайте третім особам свій серійний номер, бо інша людина зможе його прив'язати до свого аккаунту, і вам доведеться заново прив'язувати потім до свого аккаунту. Зараз перевірю час оновлення даних на сервер, приблизно 2 хвилини, наскільки я помітив. Зменшив напругу на акумуляторі до 51 вольта. Зараз бачимо 55 вольт. Засік на секундомірі, подивимось. Все, обновилися дані, 59 вольт. І час склав 2,5 хвилини. Перед цим я зробив декілька спроб, і час оновлення складав в районі від 2 до 2,5 хвилин. В додатку SmartESS час оновлення даних складає 5 хвилин, але там можна придбати платну версію і скоротити час оновлення до 1 хвилини або навіть до 10 секунд. Тут такого функціоналу я не помітив стосовно платної версії додатку. Якщо так дивитися, ми ніде не бачимо, коли саме були оновлені дані. У нас не пише там якийсь годинник, просто типу онлайн, але по факту затримка буде в районі 2-2,5 хвилин. Напевно, все в цьому відео. Коротко показав функціонал додатку, хто користується цим додатком, таким Wi-Fi адаптером чи схожими, можливо, не до інверторів V-Volt, до якихось інших. Будь ласка, опишіть в коментарях ваш досвід. Наскільки цей додаток зручніший, можливо, порівняно із SmartESS, як він там зберігає статистику на серверах. Загалом ваші враження. Дякую всім за перегляд і гарного дня!